Вітаю вас, це «Власний погляд» про національний заслужений академічний народний хор імені Григорія Вірьовки. Ми говоримо із його генеральним директором, художнім керівником, головним диригентом, народним артистом України, лауреатом Національної премії України імені Шевченка, професором, почесним доктором та академіком Анатолієм Авдієвським. Вітаю вас, Анатолію Тимофійовичу, скільки відразу регалій. Найкращою візитною карткою України, безперечно, був і залишається Національний хор імені Вірьовки, який ви вже очолюєте не перше десятиріччя. І незабаром 20 червня на головній сцені України відбудеться ювілейний концерт, присвячений 70-річній діяльності вашого хору. Чим, власне, плануєте вразити публіку цього разу? Ну, я б сказав, що слово «вразити», воно, так би мовити, занадто високе є. Я думаю, що не вражати ми збираємося. Ми збираємось познайомити нашу аудиторію, прихильників української народної пісні, таночку, музику, концертними номерами, які є одним із кращих серед нашого репертуару, бо це ювілейний, безумовно, рік, 70 років – це не поле перейти. Ми забуваємо про те, що в 43-му році ще точилася війна, і на фронтах гинули люди, бачите, але вже керівництво Радянського Союзу і України дбали про те, щоб утворити мистецький колектив, саме народний колектив, для піднесення бойового духу воїнів, які змагались на полях війни. Ну і разом з тим, Україна – одна з перших республік, яка взяла на себе удар фашистської армії 22 червня 1941 року. І в цьому є якась символічність, правда? Колектив вже існує 70 років. Тому, безумовно, ми з великою любов'ю згадуємо про його першого керівника і засновника Григорія Григоровича Вірьовки, який був прекрасним фольклористом. Він збирав кращі зразки українських народних пісень із своєї місцини, із інших регіонів України. Ну, часто із голосовими даними в хор попадали люди, які приносили найкращі зразки пісенної творчості свого села, свого регіону. Кого ви можете назвати сьогодні? Ну, «Ой, ти березо», там дуже багато пісень народних. «Коло млина, коло броду». 300 тисяч, одні вчені кажуть, знаходяться на полицях Академії наук, 300 тисяч зафіксованих експедиціями українських пісень. Так що, бачите, у нас великий простір для відбору кращих з кращих пісень і для поновлення нашого репертуару. А як часто змінюється репертуар? Ми постійно працюємо над тим, щоб оновлювати нашу програму, концертну програму. Хоч будемо говорити про те, що смаки наших слухачів, вони змінюються на краще. Я маю на увазі, що слухачі і прихильники нашого таланту, вони вже стають більш вимогливими. Скажімо, за радянські часи ми жодного твору не співали із чудесної, так сказати, ряду духовних творів, що співалися і виконувалися в церкві. Це пісні Бортнянського, Березовського, Веделя, Стеценко, Леонтовича, Кошиця, бо практично вони були в забороні, і то відкрито за радянські часи ми теж почали співати колядки і щедрівки. Це чудесна, романтична така серія української пісенної творчості.
що сягає в сиву давнину. І треба було б бачити і слухати, з яким ентузіазмом сприймала аудиторія виконання цих пісень. Анатолій Тимофійович, а що, власне, впливає на репертуар? От смаки українців, які є прихильниками вашої творчості? Тут будемо говорити, що існує тісний зв'язок аудиторія, слухацька аудиторія і виконавський колектив. Ми повинні відчувати, треба мовити, яка аудиторія і які умови подачі тих чи інших концертних творів, концертних номерів, тому що діапазон наших виступів проходять, як правило, в різних умовах. І на стадіонах, і на спортивних площадках, в концертних залах, в залах філармонії. В залежності від того, де існує природня акустика, ми там співаємо, як правило, акапельні твори, твори Кирила Стеценка або Леонтовича. Ви ж знаєте, що Леонтович, він настільки проникливий в душу людську, композитор, так помовити, таких тонких обробок, гармонізацій, я б сказав би, мистецьких оздоб народних пісень, що вони носять характер авторських уже творів. Ну, скажімо, Щедрик Леонтовича знаменитий, він став уже своїм на американському континенті. В Європі його співають, французи вважають за свій твір, американці за те, що це Щедрик, він ніби народжений в Америці, і Латинська Америка співаючи. А як, власне, за кордоном сприймають українську пісню? Яка от реакція? Ну, що вам сказати? Ми нещодавно були в Америці, ми здійснили дві такі концертні поїздки по цій країні, де нам було дано найкращі концертні зали Америки. Бо це нас опікувала знана фірма на увесь світ – Columbia Artist. Ну, і ми побували на самих престижних сценах в різних штатах Сполучених Штатів Америки. І я повинен вам сказати, що концертний репертуар не був спрямований саме на слухацьку аудиторію українців, українську. Ні, там слухати нас приходили і французи, і англійці. І ви співали українською мовою. І ми співали українською мовою. І ви знаєте, що ви нам говорили по концерту? Ви відродили у нас почуття і високості, сприйняття високості української пісенної культури. Ми ніби відкрили свої душі один до одного, а які були останнім часом закриті, бо ж основною сферою діяльності це бізнес. І за погоні за доларом, і за оцим проклятим бізнесом, як вони говорять, ми втрачали людяність. Ми коли спілкувалися зі своїми земляками, це говорили люди різних національностей. Бо Америка – це ж конгломерат. Там і наші земляки, і росіяни, і чехи, словаки, поляки, французи, англійці, іспанці. Власне, глядач український зарубіж не відрізняється? Можна сказати, що народна пісня від серця до серця, від душі до душі людської, вона по своїй суті інтернаціональна. Там не треба було перекладача і не треба говорити про те, що кореспіває. Вона проникала в душу слухацької аудиторії і справляла колосальне враження. От чому, на вашу думку, така таїна української народної пісні? Мені здається, що це стосується творчості народної, тому що народ по своїй суті, він
і народжував, і сприймав, і оздоблював його, так би мовити, на краще, співаючи цю пісню і вносячи туди елементи, які прикрашали і збагачували і чи мелодію, чи гармонію. Тому вона пісня, вона так народжувала такі ж асоціації. Ну, і вона збагачила дух, душевний стан аудиторії. Вони розуміли її, вони розуміли по мелодії, ну, як, скажімо, твір, геніальний твір того ж Моцарта чи Чайковського. Там, напевно, не потрібно якийсь конкретний переклад, про що йдеться. Тому що геніальність музики, а народна пісня українська, зокрема, вона дорівнює до кращих зразків відомих світового рівня композиторів. Там захована, ну, душа автора. А народна пісня, вона має декілька авторів. Вона впродовж певного часу відбувалося шліфування, збагачувалась за рахунок внесення певних коректур. Тобто вона ставала вже вершинним якимось мистецьким витвором. Ну от уявіть собі будь-яку мелодію української пісні, якщо вона лірична і стосується, ну, кохання, то там нема такого, воно не потребує перекладу, розумієте? Анатолію Тимофійовичу, хор імені Вірьовки – це складний свого роду такий організм поєднання відмінних складових хорового сольного виконання, ансамблевого співу, народної хореографії, народної інструментальної музики, народного костюму, орнаменту. Чи складно охопити всі ці напрямки? Загалом, уже 47 років поспіль, ще раз наголошую на цьому, ви очолюєте такий колектив. Ну, я вже вам вже сказав, що ми володарі колосального багатства, унікальної творчості свого народу. І слід тільки, ну, вміти добирати, будуючи ту чи іншу програму, тому що програма змінюється із точки зору орієнтації на творчі досягнення того чи іншого композитора. Ну, от, скажімо, ми напередодні святкування творчості 200-річчя з дня народження геніального правитця Шевченка Тараса Григоровича, який збагатив нашу пісню своєю творчістю, тому що багато і невідомих авторів є авторами, співавторами творів Тараса Григоровича Шевченка. Ну, скажімо, «Думи мої думи», вона ж популярна, але звичайно, це народна, вона, напевно, має своїх авторів. Ну, ми знаємо, що «Ревета стогне». Пісня народилася в місті Одесі. От ми кажемо, що російськомовне місто, але ми забуваємо, що там прозивали і козаки, так, там інтелігенція творча, там гастролювали творчі групи театралів наших, театри Садовського, Тобілевича. Анатолій Тимофійович, а в чому, власне, от секрет успіху? Адже стільки років утримувати найвищі позиції серед рейтингу вітчизняних хорових колективів. Розумієте, кожний народ є творцем своєї музичної творчості. От ми коли приїжджали до Іспанії, вони вважали, що найбагатша, що вони володарі найбагатшої фольклору в світі. Але почувши наш колектив, вони зрозуміли, що вони трішечки, так сказати, поступаються нам за глибиною розкриття художнього образу. Якщо це про, скажімо, пісня про віддану любов дівчини до козаченька, так вона не просто що відрізняється красою, а і глибиною, яка сприймається душею людською, і не тільки українця. Воно передається
через от такий емоційний стан виконавця, виконавців цієї пісні до будь-кого, який, безумовно, народжений любити музику. В даному випадку вокальне мистецтво, хорове мистецтво. Тому що, як правило, пісня наша народжувалася в середовищі народу, і кожне село, воно мало свій репертуар. Навіть в селі були декілька кутків, які мали відмінний репертуар. І це було своєрідне змагання. От дехто там говорив, що там Катерина мала такий унікальний голос, то там і репертуар своєрідний був, а там тенор, скажімо, звучав. Ну, скажімо, всі співаки наші, які згодом після отримання певних навичок і знань в навчальних закладах музичних, вони ставали оперними співаками чи співаками, виконавцями арій, класичного репертуару, оперних арій, народних пісень. Це все, так би мовити, є ознакою нашої духовної, нашої культури. Анатолію Тимофійовичу, світ хору імені Вірьовки аплодує стоячи. От на вашу думку, яка найкраща дяка за роботу вашого колективу? Ну, от я вам тільки наведу один приклад. 67-й рік. Україна серед інших республік Радянського Союзу була окремою учасницею Експо-67. І будучи повноцінним учасником виставки всесвітньої, окремою програмою йшла, так би мовити, показ мистецьких досягнень. Зокрема, досягнень кращих зразків, пісенних зразків, творів хору імені Вірьовки. Таночків, музики і пісень, наших пісень. На площі Націй зібралась аудиторія більше 30 тисяч. І це були наші земляки, це була трудова еміграція, тобто наші земляки, які попали ще в 19-му, в кінці 19-го століття, впродовж 20-го століття, політичної еміграції. Були ще, так би мовити, люди, які брали участь в змаганнях за свободу і незалежність України під час громадянської війни, були учасники вітчизняної війни. Ну, і от уявіть собі оце 30-тисячну аудиторію, і коли зазвучало «Цвіте терен», «По садочку ходжу», «Ой, у лузі калина стояла», а потім це своєрідний народний гімн «Реве та стогне Дніпр широкий», ви побачили, як лились сльози всіх людей. І замість того, щоб аплодувати, вони зривались з місця і йшли напроти хору, цілуючи вишивки на сорочках дівчат. Сльози обнімались. Ну, це було щось унікальне, витримати мені як диригенту було надзвичайно важко. Оце цей стан, емоційний стан, він якось, я відчув це теж своєю душою. І нам просто неможливо було продовжувати наш спів, тому що треба було якусь паузу, треба було прийти, адаптуватись до тої обстановки. А потім що ж сталося? Як слухачі, так і наш хор, ми співали народні пісні. Одні кричали «Ми з Полтавщини», звучала полтавська пісня. Тобто інші, хори глядачі вже співали. Так, говорили, що ми з Поліського краю. Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина. Тобто вся Україна ніби звучала, отут треба було відчути слова Миколи Васильовича Гоголя, який говорив, що Україна дзвенить піснями. От на цій площі Націй Україна дзвеніла піснями. Там просто
Творці виникали стихійно. Я не програмував вже, що співати. Самі вже люди, хористи, але давайте заспіваємо таку, таку заспіваємо. І оце народжувався концерт, який об'єднав душі українців. І там не політичних гасел, нічого, там була просто велика туга в серці цих людей, звучала ця українська в серцях. І наостанок будь-яке свято традиційно в Україні завершується словами, завершується піснею, і в вас, і в нас це буде гаразд. І отже, на парламентському телеканалі «Рада» також звучить ця пісня у виконанні хору імені Григорія Вірьовки. А ми дякуємо вам, що ви прийшли до нас на студію. Глядачам нагадаю, що це був Анатолій Авдієвський, художній керівник хору імені Григорія Вірьовки. Залишайтесь на парламентському і побачимось.